На території Великодобринського лісництва Ужгородського держлісгоспу працюють правоохоронці. Перевіряють законні санітарної рубки 2016 року. Кримінальне провадження за фактом зловживання службовим становищем посадовцями Закарпатського обласного управління лісомисливського господарства відкрито ще 2016-му. Тоді прокуратура повідомила лісівникам підозру, які заподіяли збитки бюджету на понад 2,5 мільйони гривень. Встановлено, що посадовці в період 2016 року, зловживаючи службовим становищем, допустили незаконні порубки деревини на території природно-заповідного фонду Ужгородського ЛГ. Так, керівником місцевого лісового господарства, за попереднім погодженням з одним із заступників начальника ЗОУ ЛМГ, безпідставно видано та погоджено лісорубні квитки. В подальшому, на підставі цих документів, на території природно-заповідного фонду незаконно проведено санітарні рубки. Телефоном у прокуратурі розповідають, правова оцінка видачі лісорубних квитків була надана судом першої інстанції та визнана незаконною, і анульовано лісорубні квитки в частині надання дозволу на розробку вибіркової санітарної рубки. Згодом, власне, апеляційна інстанція не надала оцінку прийнятого рішення суду. Тож прийняли рішення, що правоохоронці не мають права на звернення до суду з позовом про незаконність виданих лісорубних квитків. Два роки справа вже в суді розглядалася. Правоохоронні органи пробували скасувати лісорубні квитки, проте суд першої інстанції, суд апеляційної інстанції в кінці всього цього судового розгляду лісорубні квитки залишилися дійсними, що підтверджує, що рубка є законною. Згодом прокуратура відновила справу. Через три роки в рамках досудового розслідування представники прокуратури та управління захисту економіки провели огляд місця, де проводили санітарно-оздоровчі заходи. Правоохоронці намагались знайти пні тих років, а лісівники переконують, наразі виявити їх важко. Бачите, на ньому ще кора ціла, і то залежить від ступені пошкодження дерева, тому що дерево могло бути пошкоджено вже трутовиком, який розкладає деревину. Так що тут, ну, цей, сказати йому до року скільки, чи то 17-й рік, чи то 15-й, напевно, ніхто не візьметься. Однак, незважаючи на це, всі пні пройшли заміри для подальшої експертної оцінки. Лісничі обурені, оскільки на місці слідчих дій не було експерта. Вони заміряють пень, позначають його як уже замірений і фіксують це все на телефон. На мою думку, все ж таки, таку роботу мав би виконувати експерт. Минуло вже три роки, і правоохоронні органи зараз у лісі ходять, шукають пні і міряють ці пні. Хочу зауважити, що рубки були не тільки в 2016 році, а рубки були і в попередніх роках. І щоб зараз відрізнити пень 16-го року і пень попереднього 13-го, 14-го, 10-го року, ну, я не знаю, який би за це експерт взявся. Ну, але разом із цим правоохоронні органи фіксують повністю всі пні, без розподілу їх по роках і по видах рубок. Паралельно із цим на місці також працювали спеціалісти Українського науково-дослідного інституту гірського лісництва. Експерти кажуть, що санітарно-оздоровчі заходи тут були необхідні, а деякі дерева мають ознаки хвороби і сьогодні. Та рубка, яка була проведена, вибіркова санітарна рубка у минулому, в 2016 році, як бачимо, не суттєво вплинула на повноту деревостанів, їх запас і на виконання цими насадженнями своїх прямих функцій. Бачимо, що є проблеми, які, в принципі, і в цілому зараз є і по Україні, і по країнах Європи із дубовими насадженнями. Вчора ми оглянули ясеневі насадження. Проблема з ясенем зараз дуже актуальна. Лісівники наголошують, вся деревина була реалізована через електронний облік, а від виручених коштів було сплачено податки. Ну, а, власне, законною була рубка чи ні, покажуть результати слідства.